День вишиванки – свято, яке покликано зберегти українські народні традиції та поширювати етнічну культуру, об'єднуючи різні країни. Вітаю всіх українців із Днем вишиванки! Привіт із Норвегії! Вітання з Норвегії, з Осло! Вітаємо українців всього світу з Днем вишиванки! Вітаємо! Різноманітність принтів, малюнків та мотивів – це своєрідний код української нації, що ідентифікує її. Вишиванка – це не просто національне вбрання, це щось особливе і глибше, запевняє українська співачка Ірина Федишин. У моєму гардеробі дуже багато вишиванок, але безумовно найтепліша – це та, яку вишила мені мама, коли я була ще маленькою дівчинкою. Вже зараз я з нею виросла, тепер у мене багато концертних вишиванок. Моя колекція вишиванок, яка кожна особлива і кожна дорога для мене. Багато хто їх бачив на концертах. Кожна вишиванка мені нагадує про особливі події в моєму житті. Зараз вишиванка набуває інтернаціонального значення, а тому навіть обладнання різняться. Ми використовуємо в своїй роботі сучасні засоби вишивання з використанням сучасного обладнання, з використанням сучасних технік, і матеріали також відрізняються від тих стародавніх, які використовували жінки в стародавні часи. На території України використовувалися понад 200 технік. Наразі великою кількістю методів композиційних рішень важко здивувати людей. Дизайнерів багато, а от особливих авторських стилів зустрінеш рідко. Оксана – дизайнер за покликом душі. Каже, протягом 20 років і по сьогоднішній день вона не втомлюється шукати нові шляхи, ідеї для своїх майбутніх творінь вишиванок. Нас запросили створювати костюм для конкурсу «Краси для української учасниці», і там ми створювали перший наш український костюм. Це був сучасний, супер колоритний, яскравий сценічний костюм з вишивкою, з ручним розписом. Все, що могло характеризувати Україну як найкращим чином. Популяризація вишиванок спочатку проводилась за ініціативою школярів, студентів та різних суспільних груп. У 21-му сторіччі вишиванка – це не просто національне українське вбрання. Вона все ж таки зберігає своє значення оберегу. Я хочу вам показати, це одна з весільних суконь. Тут ми втілили рослинний орнамент, яким я надихнулася зі старовинних вишитих сорочок, зі старовинних вишитих речей. І ось вийшла така сучасна сукня. І я хочу сказати, що саме такі от пастельні тональності, світлі, ніжні, вони найбільше популярні для наречених. Для того, щоб створити одну вишиванку з багатою палітрою кольорів, іноді треба витратити порядку 2 місяців. Для мене, перш за все, це культурна спадщина України, і я як українка, я дуже люблю, ціную українську культуру і намагаюся втілити в своїй творчості це. І для мене вишиванка – це моє минуле, моє теперішнє і моє майбутнє. Яскраві чи пастельні, короткі чи довгі вишиванки знайдуться на будь-який смак та колір. Старі, випрані та забуті сорочки кожна господиня може самостійно переробити на нову стильну вишиванку. Але якщо вірити повір'ям, то краще купувати нову з чистою енергією або вишиту рідними. Наталія Чинталян, «Правда тут лайв». Ну що ж, для того, щоб завжди бути у центрі подій, знати, що вдягати, що віщують вам зірки, та не впустити корисну інформацію і цікавих гостей, ми пропонуємо вам бути разом з нами на YouTube-каналі «Правда тут». Тому обов'язково підпишіться, щоб не впустити найцікавіше і бути членами нашої цікавої команди. Ну і, звісно, потрібно це доповнити увімкненим дзвіночком, аби завжди розуміти, який же ж цікавий матеріал прислала «Правда тут». We'll be right back.